самий зручний кронштейн для лазерного рівня. Його функції можна ставити за допомогою струбцини як на круглу, так і на квадратну трубу, на будь-який виступ, куди завгодно. Ось таким чином поставили, зафіксували, як вам потрібно. Далі, як бачите, тут є мікроліфт, і можна плавно вибирати висоту, чи нижче, чи вище. З цієї сторони є ось фіксатор положення, щоб зафіксувати, і рівень сам по собі не падав вниз. Далі, є ось таке налаштування кут нахилу, тобто стріла буде або вище, або нижче. Так, далі, є виліт по стрілі вперед та назад, є поворот, подивіться, будь ласка, ось таким чином плавний поворот. Ціла купа налаштувань різних. Це перехідник металевий під велику різьбу, тут у нас маленька різьба, тобто підходить під будь-який лазерний рівень. Ця штучка, вона, до речі, знімається, так, ось таким чином струбцинка знімається, і тут просто є гачечки, куди можна його ось таким чином підвісити або причепити, наприклад, за якийсь хомут. Класна універсальна річ, це новинка, ще ні в кого таких немає. Тільки замовлення отримав з фабрики. Тому рекомендую замовити собі таку штучку, їх не також багато, а ціна реально смачна.